з порожніми руками Леонід Кучма в академію ніколи не їздить. Сьогодні він привіз гроші, раритет та власну творчість. Шестеро студентів отримали стипендії від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Точну суму гість не назвав, втім сказав, що це не малі гроші, і вони повинні стати стимулом для іншим. Крім того, Острозька академія отримала в подарунок раритетне Євангеліє у срібному окладі. Якщо сказати, що вага срібного окладу сягає майже 10 кілограм чистого срібла, а крім того, що він прикрашений спеціальними каменцями дорогоцінними і так далі, ви можете собі уявити цінність цього раритету. Цей раритет знайде своє місце у нашій лабораторії сакральних перекладів, сакральних книг, які сьогодні відвідав, до речі, Леонід Данилович і відкрив його. Також Леонід Кучма презентував в Острозі власний твір під назвою «Зламане десятиліття». Його автор називає суто діловою книгою про економіку. Крім того, другий президент України поспілкувався зі студентами та дав відповіді на їхні питання, більшість з яких стосувалися політики. Головне у ній, каже Леонід Кучма, порозуміння між головними особами країни. Що можна очікувати, коли одна структура пише відповідну якусь постанову, друга відміняє? Коли через ці засоби масової інформації йде не спроба виробити конкретний шлях розвитку України, а лунають такі слова, що їх соромно слухати. Коли йде просто боротьба за владу, за булаву, тому я там і сказав, що я навіть в великій мірі переконаний, якщо б в Україні був цар чи король, ми б давно державою були. Аби Леонід Кучма не їхав з порожніми руками, керівництво академії підготувало для гостя його портрет. Той, в свою чергу, пообіцяв посприяти у виданні енциклопедії Острозької академії. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».